Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шувець. В мережі Facebook крутиться відео, на якому троє вгодованих, здорових поліцейських разом з вгодованим ТЦКшником, всі за 1,90 м, крутять худенького Бодя. Худенький Бодя, якому років 22-23. Вони його крутять і намагаються одягнути на нього кайданки. А біля них бігає братик Боді. Знімає на телефон і каже: «Бодя, тримайся, не давай руки». А Бодя стогне, бо йому ламають руки, і кричить: «Не дам руки, ламають руки». Знаєте, Бог не дав дітей. Що би я зробив, щоб побачив, що роблять з моєю дитиною отакі, з дозволу кажучи, люди? Хоча людей в формі поліції, які творять такі ТЦКшників, людьми назвати не те, що важко, навіть не потрібно. Вони не люди. В Україні таких вгодованих, здорових, мордатих тиняється більше 200 000 в тилу. Це тільки поліція і ТЦКшники. Поліція 1170, ТЦКшників до 70 000. Це 240 000 здоровенних, вгодованих мордачів тиняється в тилу. А на фронт гребуть отаких худеньких бодів. Синів робітників селян. З вами Ігор Шувець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі!